Всім привіт, ви дивитесь Кавоблог. Для того, щоб заварювати каву вдома, не обов'язково мати спеціальні пристрої. Сьогодні будемо заварювати каву для великої компанії. Для весілля. З того, можна для весілля. Можна каву для весілля заварити. З того, що в нас є в кожного вдома, це буде, по-перше, бавовна, бо вона зараз в тренді. По-друге, в нас буде такий зараз ось назви такі. Коліта Тенуан. На 60-80 чашок. Розпакую. І помив її після макаронів. Звичайно. Свіжий фільтр. Справжня бавовна. Це за фільтр? Це сирна штука якась? Ні. Це спеціальний фільтр для кави. Розумію. До речі, пахне. А це спеціально. Пахне. Пахне бавовною. Але на такий об'єм якраз. Якраз те, що потрібно. Так. Ми будемо заварювати кілограм кави, може зарані її перемололи. Та тільки от змололи. Ну, тільки що, так. Да. Ну, але ж зарані вже змелено. Ну, да. І будемо ставити світовий рекорд. Так от, зараз будемо насипати каву. Ми вже виміряли, що кілограм влазить. Фотка є, там все пруф. Відео навіть є. Зараз воно буде там крутитись. Висипай. Я думаю... Чи я буду висипати? Ти будь-як хочеш, давай. Можеш висипати. Якщо приколи, ну, так, як хочеш. Сиплю, да? Угу. Величезний помил такий. Буде 12,5 літрів води використовуватись, кілограм кави. Просто вона не закінчується, дивись. Приблизно 2 літри буде з'їдатись і 10,5 літрів приблизно у нас буде готового напою. Тобто для великої компанії має вистачити. Доволі практичний метод. Кава свіжа, вчорашні смажки. Зараз може бути... До речі, нам не знадобляється ваги, в мене в нотатках написано. Бо у нас зарані вже все відважено і виміряно. Ну як, приблизно води. Ну, так. На такому об'ємі, знаєш, вже... В мене секундомір. Тебе є. Я запустив і заливаємо, перезмочування робимо. Можеш подивитись поки що, як це прикольно виглядає. До речі, в нас на перезмочування доведеться 2 літри води вилити. Блюмінг 2 літри води? Да. Пів години? Да. Підемо перекусимо. Я думаю, на блум треба давати суттєво так часу. Я думаю, вистачить. Може ще цим чайником долити в нього. Можна. Цей долий, то, до речі, не дуже зручно буде, але... Не дуже, так? 37 секунд, жодної краплі ще немає, ще роздувається кава. Може, до речі, на телефон на свічі підзняти, щоб воно, якщо є можливість така. Жодної краплі. Хвилина пройшла. Не поспішає. Як і кажучи, я зараз буду вже пробувати заливати, хоча... Брювер не прикольний, доволі високо доводиться заливати. Та взагалі почило. Можна не хвилюватися, як ото. Я очікую першу каплю. Але щось. Коли не дивись. Дивись, як роздуває. Ти клапан. Зверху. Ось перша капля. Хвилина 32. Ось друг. Це не там, не там. Дай. Подивися, як кірка зламалась. Ото інстаграм накали. Я не повністю буду їх вливати. Євген буде сьогодні допомагати, заливати воду в чайник і наповнювати, тому що в нас немає чайника, на жаль, 10 літрів, 12,5, якщо буду точним. Дивись, як пінка пішла, дивись. Так, да, у мене тут кип'яток, ти думаєш, мені... Окріп називається, якщо що. Бо у нас там будуть, типу, о, що це ви? Що це? Смолилася частина. А чому я обрав такий сетап? Тому що, по-перше, Коліта Тенуан, вона зроблена
для великої кількості, тобто мені не доведеться буде обережно, бо пінка вже переливається. І вона низька, тобто коліта – це flat brewer, тобто він плоский, він не конусоподібний, тому більш солодка кава має бути. І не настільки високий брювер, зручніше заливати, не треба стояти. Бо якби була тонічна, то так. Там була така би була висота, прийшлося б тобі, ну не знаю, якусь ставку під високо. Ноги брати. Можна було взагалі без брювера це робити, просто в мішок, носок, але вище треба було б тримати його, і теж непрактично, у нас стіл високий. Але зручно, прям от не треба напрягатись. Це перший світовий рекорд, який я встановлюю без напрягу. Кава сама змолола, ще й засипала, ще й вода сама доливається. Асистенти – це дуже важливо. Це як от волонтери на чемпіонатах світу. Четверта хвилина, досі в нас дегазація проходить. Це не прикольно зараз було, взявся знизу чайника, звик. А, ну да. Вже ароматика дерева, тобто фільтр можна було помити. Ось таке. Дивись, як воно прикольно тут. Карамель пішла. Реально карамель. Сьогодні в нас харчовий сервер з металу, тому що скло не дуже любить температуру. Ох, як воно. Це нова хвиля пішла. Нова хвиля дегазації, зараз його поширше зробимо. Взагалі в нас буде сьогодні такий широкий, ось такий брю. Щоб вся кава приймала участь у заварюванні. Пропорція 12,5. Можна було 16, осмотик флоу, тому що він працює, в принципі, на всіх пропорціях, на всіх. Але 12,5 більш перевірена і на такому величезному об'ємі, я думаю, що краще вже перевірену пропорцію, бо максимум 20 грамів поки що заварював, 1 до 16. І ми обмежені у кількості води, і тому доводиться отак от маленькими об'ємами заварювати. У нас 96 градусів вода в термоподі. Я коли думаю, переливаємо що в чайник. Так. Береш чайник наступний, то вона ще. Якраз до 92 охолоджується, тобто ми продумали всі моменти. Наприкінці будемо куштувати каву. 7 хвилин вже заварюється. Минулого разу це було приблизно 7 хвилин займало. Да? За 9 хвилин зварили, десь щось так, таке. Десь так щось. А тут трохи довше. Бо це 12,5 літрів, в 6 разів більше. Всього-навсього. Угу. Тоді каву доволі швидко випили, тому що вона смачна була. Якраз по літру на людину. Тут у нас вийде, ну, одна чашка, тут розрахована, це 200 мл. Ух ти. Угу. Краса, ну просто ефектне заварювання, ви такого точно... Можна церемонію проводити. Кавова церемонія. Вулканічна кава. Я ще ось там доварюю. Я думаю, що я там не доварюю. Ось дивись, як воно. Може. Більше ще коло? Угу. Я буду потрохи його розширювати, тому що воно з центру йде спочатку. І я так стою, що в перспективі не бачу, чи рівне коло, чи ні. Треба якесь дзеркало отак от дивитись зверху під 45 градусів кутом. Але я думаю, всередині вже заварились нормально. Тому я піду по краях заварювати і змінювати чайник вже. Ми думали взагалі робити спочатку
трохи менше об'єм бачу, але нас потролили, типу, 2 літри, це хіба багато. Це хіба рекорд? Так, так, у нас там фетку бан ржуть з вас. Я такий, ну добре, не будемо використовувати фетку, всі такі штуки. Одразу зроблю нормальний бач. Так, ще майже 10 хвилин. Термоблок догрівається. Ну, холонув яко швидко. А тому що вже менше води стає і бистріше. А, ні, там градусник просто не достає. А, да? Да. Можливо, по тій причині. А, до речі, дуже симпатично виглядається вся приспособлення. Я ж прийшов. Воно дуже по-домашньому. Не викликає якоїсь огиди, коли знаєш, дивишся і думаєш, ну я це пробувати не буду. У нас нержавійки і миска, чайники, каліта. Коліта. Воно так. Заварили кофе на коліті. До речі, це експериментальна версія, вона поки що не вийшла у вільний обіг. Але після цього відео ну, акції, приблизно... акції компанії, так, так, так. Sorry. Виробляє. Яка виготовляє ці коліти, злетять до небес. Ну, зараз подумаємося, куди вони злетять. Чому за смак? 12 хвилин, я нагадаю, що за цей час 1,25 літр зварює крапельна каварка. Я думаю, в нас там вже нормально. Ну, літрів вже 5 вже є. До речі, ти прискорився, а в мене навпаки, стовп води стає меншим і вона починає вже, ну, кава вже повільно витікати. Якраз показує кава сама, що екстракція пришвидшується, тобто там вже заварилось нормально. Тобто вода закінчується хоча? Ні. У нас місце закінчується. Так, ти що? Там ще місце і місце. Ну, так от, я буду окремо ще знімати відео про Osmotic Flow, щоб ви знали всі переваги, і я свій метод розповім окремо, тому що він трохи змінений. Є така інстаграмна версія, є версія від того, хто створив. До речі, і я більше Олександр у Львові заварював осмотиком? Майже. В нього якраз в чому фішка? Гібрид. Дуже схожий метод. Тому в нього і швидке заварювання. Щось він знає, щось він підозрював, коли створював свій рецепт. Ну, я думаю, у нас 18 хвилин заварювання, воно не так принципово. Просто вливає як в пісок. Ти можеш теж... Можна полити? Да. Доєднайся до встановлення рекорду. Дивись, як красиво в нас кірка вийшла. Давай роз... Розширимо трохи. Готово, 18.30, я думаю, 19 хвилин завершиться. А дивись, як зручно, ми можемо зразу сервера. Я ж кажу, що це дуже зручний сервер. Чіп, в тому плані, чіп. Що. Ну, по запаху не відрізняється. Ні, ти так, коментар. Одразу сказати. Округла. До речі, мішковина не відчувається. Я ж про що? Коли пишуть люди з Канади, я так підозрюю, що я беру фільтри, мені пофіг, а потім через місяць пишуть. Давай я припідніму цю конструкцію, ти знімеш кількість кави. А потім кажуть, що я заварюю 1,5-2 літри, там, ну, півтора, то, ну, звичайно, що фільтр не дуже відіграє роль. Готовий? Можна, так. Да. Ще вище. Та вона льопає просто. Дуже питка. Ще... Я б ніколи не сказав би, що це не заварена в якомусь мішку для сироваріння. У фільтрі з бавовни. Бавовни у фільтрі. Все, я постійно путаю. Дуже схожий просто. І варилося це, готувалося з кілограми кави. Тобто, якщо мені налити, принести, я подумав, що це просто якийсь класичний бачбрю, досить, ну, непоганий, базовий.
І, до речі, можна одразу ж зробити з цього величезну кількість крабу або у Львів відвезти, тому що зима скоро і гололід там посипає. Ти посипає, да? Все зручно. Садовому привіт. Андрій, як його? Садовий. А, по батькові, ну, я не знаю. Просто Батькович. Андрій, зробіть асфальт, приїдемо ще кудись. У нас є. До речі, заціни ще. Я ж кажу, дуже зручно, що у нас є спеціальна підставка під сервер. Ну, тому що, по-перше, можна... Це адаптер. Адаптер під, як він там, сервер із нержавійки. Це адаптер, це коаліта, правильно? Як от підставки для фільтрів, тільки для брювера. Сьогодні нам не знадобилось. І, до речі. Що там? Ось як така підставка, тільки трохи більше. Кава вийшла крута, щільна, насичена, не переварена, що важливо, до нас 5 літрів. Ми величезний помил використовували. На 4 рази. На коменданта на Гватемалі це було 6,5. Майже 7. 7 максимально. 7 це більше вже. Да. Всього лише треба термопод, 2 чайники, щоб їх змінювати, бо в нас 3 чайники. Просто якийсь 10-літровим чайником. Да, ну дуже зручно, або шланг я хотів сюди прикрутити, і туди але можна прикрутити. Якогось... Просто поставити зверху шланг. І просто краник відкриваєш і трохи поливаєш. Угу. Такий був план. А потім я зрозумів, що це швидше просто зняти. Да. І тому зняли сьогодні. Можете подякувати патронам, які дозволили зняти це відео. Дякую патронам теж. Тому що вони підтримують канал, завдяки їм я зміг це все придбати на ваші патронівські гроші. І буде більше ще контенту прикольного з часом. Тому... Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всі ці штуки, якщо вам сподобалось. Підписуйтесь на Радіо Кава, тому що де пачка? Пачка там. Радіо Кава у нас підтримали кавою. Кілограм кави виділили, хоча це все буде зараз пити всі, тому я думаю, що нормально. Можна перелити просто. Можна консервувати. Просто перелити сюди. Просто консервувати його. Сюди перелити. Та ні, не треба його мити. Та нормально. Воно накипає там. Та її ж не підігрівати. Ти таке, кава буває різна. Да. А це смачна ронда. Я зараз вдома п'ю, я просто минулого разу сказав, що ронда, тому що я вдома і п'ю, я думаю, що свіженько спробувати. Кава крута.